Збиті ракети і шахеди. Стало відомо, що саме хотіли атакувати окупанти. Кількість загиблих зростає. Наслідки атаки росіян шокують. Про останні подробиці розповім вже за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Підписуйтесь на канал і починаємо. Під час ранкової атаки Росії у понеділок вдалося збити 26 повітряних цілей. Про це повідомили у повітряних силах. Українські військові знищили 8 шахедів і 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 і Х-55. Ще 6 таких ракет збити не вийшло. Проте у Збройних силах України зауважили, що не всі повітряні засоби окупантів, які не вдалося ліквідувати в повітрі, влучили в ціль. При цьому список того, що не змогли збити повітряні сили, сьогодні доволі довгий. А все тому, що Росія використала багато засобів, які все ще не під силу нашій ППО. На жаль, не вдалося знищити жодної із 7 зенітних керованих ракет С-300 та С-400. Також це 4 кінжали, 8 крилатих ракет Х-22, 6 ракет «Іскандера-М» і 2 керовані авіаційні ракети Х-31П. А тому все це відобразилося на наслідках чергової атаки ворога. Прильоти є у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Пошкоджені, зокрема, ТРЦ у Кривому Розі, приватні будинки, квартири, автомобілі на Запоріжжі, а також освітній заклад на Харківщині. Давайте подивимось на наслідки терору окупантів. Все, размазали, да? Много людей. Пошон. Уже традиційно на будь-який терор країни-агресора у російських пропагандистів є виправдання. У своїх телеграм-каналах вони стверджують, що удари по житлових будинках буцімто цілком обґрунтовані. Мовляв, мирні мешканці не постраждали, адже їх завчасно виселила українська влада. А натомість туди заїхали нібито військові та обладнали свої штаби. Ба більше, пропагандисти анонсують нові удари тепер уже по готелях. Пояснюється тим, що в них буцімто оселилися найманці. Інші рупори Кремля стверджують, що армія РФ обстрілює лише промислові та військові об'єкти, а зруйнований заклад освіти на Харківщині – це нібито штаб ЗСУ. Натомість головнокомандувач Валерій Залужний повідомив, що цивільні об'єкти були також серед цілей окупантів. За словами генерала, росіяни навмисно били по критичній та цивільній інфраструктурі. Ну а також намагалися обстріляти промислові і військові об'єкти. За даними Національної поліції, станом на 12:00 через ракетну атаку Росії загинули 4 людини, ще 38 поранені. Серед них 4 дітей, одна із загиблих – жінка 62 роки. Вона померла під час обстрілу житлового будинку у Лозувацькій громаді Криворізького району. Ще 2 людей стали жертвами росіян на Хмельниччині.
Четвертою загиблою стала жінка, 63 роки, яку дістали з-під завалів у місті Зміїв Чугуївського району, що на Харківщині. Тим часом у Києві стало відомо про ще одного загиблого через обстріл Росії 2 січня. За словами мера Віталія Кличка, в лікарні помер один потерпілий, що проживав у будинку у Солом'янському районі столиці. Всього в лікарнях Києва перебувають 22 людини з тих, кого госпіталізували 29 грудня та 2 січня. Одна з них у тяжкому стані. Усі злочини країни-агресора документуються, і будемо сподіватися, що відповідальні за смерть людей понесуть заслужене покарання. Більше інформації розповім уже в наступних випусках. Дякую за увагу і побачимось.